Із 7 по 22 вересня Україною крокуватиме благодійний супертур найвідоміших вітчизняних виконавців рок- та поп-музики «З вірою і любов'ю». Тарас Петриненко і Тетяна Горобець, пікардійська терція та Фома, гурти «Друга ріка», «Гудімов», «Горішелі» і «Трансформер», Наталя і Дарина Мамай-Сумські та Ігор Мірошниченко співатимуть заради того, аби зібрати кошти на будівництво Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві. Зроби свій внесок у добру справу та отримай насолоду від справжньої живої музики.